Прощання з найвідомішою ведучою погоди, актрисою театру і кіно Русланою Писанкою відбулося у свято Преображенському соборі, такому ж світлому, як вона сама. Українську актрису забрав з життя рак травного тракту, про який вона дізналась, коли виїхала до Німеччини на початку березня і звернулась у клініку з переломом ноги. Її чоловік Ігор Ісаков каже, Руслана боролась і мріяла до останнього дня. В неї було полегшення. І було дуже легко, хорошо, з'явився апетит, я навіть її накормив, і ми були вдома в дуже гарному місці, ми жили в будинку наших друзів останні дні, дякувати їм, що вони дозволили нам це робити. І ми дивилися по Ютубу, як встановлювати робот-газонокосарку, і разом мріяли про те, що у нас вдома це з'явиться. Її колега Ігор Гордієв приніс до храму соняшники, адже ці квіти найбільше пасують енергії Руслани. Продюсер згадує, що ведуча хотіла працювати і переконувала всіх, що одужає. Русь так переконала, що шанс є, віра є, що вона в мене була і велика. І в неї, і в німецьких лікарів, і в те, що вчасно, і те, що війна для неї стала шансом. Тому що вона б ніколи не лягла б і не обслідувалась тут, тому що це треба перервати роботу, це треба випасти з кадру. Це треба випасти з родини. У житті Руслани було дві найбільших любові – телебачення та театр. Актриса вміла зачарувати глядачам, тому збирала повні зали. Актор Віктор Андрієнко згадує, як Руслана відкрила для нього Америку, коли вони з її останнім спектаклем гастролювали у Нью-Йорку. Навіть коли у неї з ногою там була проблема з коліном, прямо на прем'єрі у нас сталося, але вона виходила і... Навіть ніхто не помітив, що я потім давали їй млинці, щоб вона вже виходила за і біжала на потяг. Казали, бери свої розові лабутини, давай на потяг. Та вона для нас поїхала на гастролі. Вона десь на гастролі, там, де Толя Дяченко, там вони всі гастролірують. І, дай Боже, там місці з Віталіком Малаховим вони там. Тобто для мене оці люди, вони не вмирають. Українці пам'ятатимуть Руслану Писанку не лише як ведучу програми «Погода», але й як актрису, що зіграла яскраві епізодичні ролі у фільмах «Москаль-чарівник» та «Вогнем і мечем». Нещодавно вона знову почала зніматись у кіно. Її близький друг, продюсер Олексій Гончаренко, каже, що її остання роль у фільмі «Демони» була найкращою. І це щастя для Руслани, я її знаю добре, що її здібність, її талант, він був потрібний країні, і вона це відчувала, і я думаю, що ці останні роки вони були щасливі. Ну і в шлюбі щасливому, тому що з Ігорем їй дуже пощастило. Прикро тільки, що вони так пізно зустрілися. Режисерка та сценаристка Наталка Ворожбит розповідає, що Руслана була настільки віддана роботі, що колись приїхала вночі 300 кілометрів з Києва на Полтавщину, аби перезняти сцену, а потім знову повернулась до столиці, щоб зранку зустрічати телеглядачів у прямому ефірі. Ми трохи люди зняли наш фільм «Демони», ми знімали в експедиції на Полтавщині, це така історія про 90-ті, про кохання, і соціального там багато, звісно, пострадянський період. Руся там дійсно зовсім інша, я впевнена, вона вас здивує приємно, але нам треба дозняти цей кіно просто. Сподіваюсь, в наступному році буде прем'єра і таке продовження життя Руслани. Після поминальної служби прах Руслани Писанко помістили в усипальницю свято Преображенського собору Православної церкви України. Проте українці не прощаються з зіркою надовго, адже незабаром знову побачать її у головній ролі фільму «Демони». Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».